Якою на цьому миті ситуація на фронті, знає наш кореспондент Владислав Круглов. Він з нами на прямому зв'язку. Владе, вітаю. Що нині відбувається на передовій? Вітаю, Юлія. Ситуація на передовій напружена. Росіяни збільшили активність майже по всій лінії фронту. За попередні 24 години зафіксовано 172 бойових зіткнень. Та найгарячіше, як повідомляють у Генштабі на Східному фронті, а саме на Покровському, Курахівському і Краматорському напрямках. На Покровському напрямку наші захисники відбили 52 штурми. Рашисти найбільше тиснуть у районі Новоолександрівки та Прогреса. На жаль, вщент знищене село Прогрес, у якому до війни мешкало кількасот людей, після майже трьохмісячних боїв росіянам вчора вдалося окупувати, зазначають аналітики Deep State. Просунулися кремлівські нелюди також і на Курахівському напрямку, а саме у Красногорівці. Загалом на цьому напрямку за добу ЗСУ відбили 15 ворожих атак. На Краматорському напрямку найактивніші бої точаться в районах Часового Яру. Там ворог атакує і вдень, і вночі. Звуки цілодобових боїв чути у Костянтинівці, у якій ми зараз знаходимося. Не менш активні бої тривають також і на околицях Торецька. Там ворог атакує як піхотою, так і авіацією. Наші захисники напередодні відбили 10 ворожих атак на Північне, Залізне та Нью-Йорк. Тепер щодо ситуації з цивільним населенням Донеччини. Ворог не припиняє бити по мирному люду. Протягом минулої доби під обстрілами населені пункти трьох районів Донецької області – Покровського, Краматорського та Бахмутського, повідомляють у Донецькій військадміністрації. Всього за добу росіяни 48 разів обстріляли населені пункти Донеччини. Найбільше дісталося Покровській громаді. Там пошкоджені 30 приватних будинків і 7 багатоповерхівок. Також сильні руйнування є у Торецьку. Там знищено 11 будинків. Загалом за добу поранення дістали 8 жителів Донеччини. У Донецькій військадміністрації вкотре просять людей, особливо тих, до кого лінія фронту лише наближається, кинути все та евакуюватися, обравши життя. Поки є змога, вам допоможуть виїхати волонтери та поліція. Бо під час боїв у місті чи селі евакуація стає майже неможливою, а шанси вижити мінімальні. Поки у мене все. Дякую, Влада, бережи себе. Владислав Круглов з передової був з нами на зв'язку. Лежить, рішив на там пройти. Бійці батальйону «Тавр» бригади Нацполіції «Лють» уже й збилися з ліку, скільки ворогів ліквідували на турецькому напрямку. «Тавр» – сила. Посадки всіяні тілами окупантів, а вони все сунуть. Лізуть, получають і відходять. Тому ситуація дуже така динамічна. Ну, це ж все залежить. Їх багато. Там не рахується ні з людськими життями, ні з чим. Розрахунок гармати Д-30 готується підтримати свою піхоту важким калібром. Підготуйте 3, зарядіть. Постріл по команді. Осколок. Плюс. Кожен із цих воїнів був штурмовиком і по собі знає, наскільки складно на самісінькому нулі. Заряд. Наведене, заряджено. Ми тут вважаємо, що більш тяжко піхоті, тому на нашому квадраті ми намагаємося докласти усіх зусиль, щоб піхоті було хоч чуть-чуть, але менше, не так тяжко. Гармата! Зустрічай! У бік уже окупованого села Шуми, звідки противник прагне просунутися до Турецька, один за одним летять чеські снаряди калібру 122 міліметри. Гармата! Ой! Стоп! Два постріли, два влучання. Картинка з неба підтверджує результат. Так, спершу одразу влучили в хату, де знаходилась піхота, так що всі хлопці відпрацювали нормально. Другим влучили теж в хату, правда, не в ту. Ну, так само знаходились орки. Не тільки піхота, артилерія теж закопується. Це нова позиція, її бійці облаштували відносно нещодавно. Попередню росіяни просто спалили разом з усією посадкою. Переїжджають постійно, міняють позиції, бо
відпрацьовують. Максимум неділя і позицію треба міняти. Коли ми були піхотою, ми там висаджувалися. Шукати локації під вогневу точку – то завдання Данила на псевдо юрист. Він тепер геодезист і навідник. Я слідчим працював в поліції. Даня, заходьте, щось літає. Пересиджуємо у бліндажі. З'ясовується, що безпілотник свій. Із другої спроби юрист продовжує. 5 років працював слідчим у Кривому Розі. Вирішив, що треба міняти професію і бути ближчим до війни. Тому зараз працюю з цією іграшка, скажімо так, для дорослих хлопчиків. Суттєво відрізняється ваша робота, чим ви займалися? Ну, можна так сказати. Там поганців садили, тут також караємо поганців. Так що, в принципі, суть роботи одна та сама. Боєць на псевдо Крим із Сімферополя. У війську 10 років. Як виїхав із анексованого півострова, пішов у добровольчий батальйон. Нині служить у бригаді «Лють». Знаєте, коли кажуть в тилу, нехай поліція йде воює, вони навчені, це їхня робота. Ви поліція, яка воює. Що ви цим людям можете відповісти? Дивіться, якщо не буде поліції в городах, ну, ви розумієте, який там буде бардак? Кажуть, що поліція повинна воювати. Повинні всі воювати, якщо так дивитися. Лють прийняла бій у районі Турецька, як кажуть, з коліс. У перший день, як бригада зайшла, ворог почав масований наступ на цьому напрямку. Тому на початках було навіть тяжче, ніж у Часовому Яру. Ну, можу сказати, що тут більш гучніше, тут авіація, каби більше застосовуються, ніж там. Із Донеччини Тетяна Наконечна, Олександр Бринза та Ігор Серебріян. Факти СІТВ. Єдині новини. Село Ставки, Лиманська громада. Звідси до фронту 10 кілометрів. Про те, що тут колись кипіло життя, нагадують зруйновані будівлі. Обстріли великі були, вдома порозбивали. Мене, мій, правда, ще трохи там поета розбило, а шашіра, що всім розбило. От. Окна, двері. Саме село вже було під окупацією у 22-му. Тоді, під час контрнаступу Збройних сил, росіяни все знищували і заміновували. Лиманська громада була зруйнована на 70%. І після звільнення населених пунктів поліція виявляла масові поховання. Найбільші у самому Лимані. До Великої війни у Ставках мешкало 800 людей. Нині ж тут лишилося лише 66 жителів. Полишати рідну землю категорично відмовляються. Мовляв, вже нічого не бояться. Більшість пережила окупацію. Страшно було. Сказати одним словом, що страшно було. Стріляли, летіло все підряд. Били здорово орки сюди. Ну, повиносили з хати усе. От, наприклад, мою хату вичистили повністю. Немає взагалі. Ми от повернулися, в нас немає, навіть, як кажуть, ні ложок, ні вилок. Через сусідство з фронтом магазини тут не працюють. Тож виживають ці люди завдяки гуманітарці, яку регулярно привозять волонтери і патруль поліції «Білі Янголи». Немає на сьогоднішній день роботи, щоб забезпечувати своє життя. Ми живемо від огородів, те, що садовимо, і те, що вирощуємо, закатки робимо собі на зиму. А це вже Зарічне. Теж Лиманська громада. Село ще ближче до лінії зіткнення. Поліцейські та рятувальники поспішають до будинку, куди прилетів ворожий снаряд. Пішли відсюди. Як до них дійти туди? Як їх забрати? Ніяк не зайдеш, успокойся. Тобі не переговорити. Та ну там вже ж люди, що ж успокоїться. Люди, вони не переговорюються. Російське залізяче попало прямісінько у будинок. Живцем окупанти спалили 3 його мешканців – бабусю та 40-річного чоловіка і 44-річну жінку. Напередодні проводилися профілактичні заходи з даної родини, оскільки в даній родині мешкала малолітня дитина, саме дівчинка 9 років. Після проведення профілактичних заходів дитину було евакуйовано в більш безпечні регіони країни. Та попри щоденні обстріли, у Зарічному і досі живе 500 людей. В області щодня закликають людей виїжджати з населених пунктів біля лінії зіткнення. Свою допомогу пропонують і волонтери, і поліцейські. Мовляв, доки ворог не підійшов і є шанс на евакуацію, цим треба користуватися. Бо потім може бути зовсім пізно. Олег Корнієнко, «Факти», ICTV, «Єдині новини».
Миколаїв оговтується від ракетного обстрілу 19 липня. Росіяни вдарили по середмістю Х-59. Одразу загинуло троє людей, серед яких 13-річний хлопчик. Ще один чоловік помер у лікарні. Загалом від ворожого удару постраждала дитяча поліклініка, садочок та 19 житлових будинків. Комунальні служби і досі ліквідовують наслідки атаки. Більше розкажуть наші кореспонденти. Ось стіна, окна, двері. Все вилетіло. Якраз отут напротив був приліт. Пані Ольга показує те, що залишилося від одного з кабінетів дитячої поліклініки. Момент удару жінка була тут, в медзакладі. Розповідає, на щастя, дітей не було. Нічого не пам'ятаю, тільки удар і все. Оглушила, з пилю глаза засипала і все. Тут все в пилі, в диму. Не було дітей в дитсадку. Він не працює від початку повномасштабної війни через відсутність укриття. Тут вибило вікна, двері, частково обвалилася стеля. Однак на дитячому майданчику часто збиралися місцеві діти. Так сталося і 19 липня. Від російської ракети Х-59 загинув 13-річний хлопчик Кирило. Ми дуже любили цю дитину. Він активний хлопчик був, дуже гарний. Він танцював в ансамблі українського танцю. Завжди діти заходять сюди і питають, коли садок відновиться, коли відкриється. Також загинули дві жінки. Ще один чоловік, син однієї з загиблих, помер у лікарні. Загалом ушпиталили 15 людей, серед яких четверо дітей. Ще 9 надали медичну допомогу без госпіталізації. Було дуже багато постраждалих з порізами від уламків, від скла. І була надана допомога більше, ніж 25 постраждалим. Дуже багато серед них було літніх людей, дуже багато та дітей. Окрім дитячої поліклініки та дитсадка, ударною хвилею пошкоджено 19 житлових будинків. Наслідки російського удару у своїй квартирі показує пані Людмила. Момент удару вона була вдома. Уламками скла поранило її сина. Мгновенно. Отак мгновенно і відбулося. Ми сиділи і чекали. Неожиданно. От все вилетіло. Вилетіли стекла, двері. Наслідки ракетного обстрілу росіян міські служби ліквідовують й досі. Людям надали будматеріали, аби вони могли законсервувати свої оселі. Всі комунальні служби міста працюють над усуненням тих пошкоджень, які були вчора нанесені цим ракетним обстрілом. Працюють на будинках, зашиваються окна USB, плівкою, надається допомога мешканцям. Миколаївська обласна прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. Олександра Ченкова, Євген Репенько, Факти СІТВ, єдині новини. Бойовий шлях Дмитра почався у 14-му у складі одного з добровольчих батальйонів. І вже за рік він підписав перший контракт у лавах Збройних сил. Якщо взяти лінію фронту, я був повністю. От в лінію АТО ООС я був повністю Донецьку, Луганську область. За велику війну ми починали у нас так бойовий шлях, що в Сумщина, потім Харківщина, потім на Донеччину були перекинуті. Повномасштабна війна для військового почалась із Сумської області. Колони ворожої техніки наші оборонці зупинили вже тоді, коли окупанти були на околицях Охтирки. І ми прийняли бій там. Трохи колюски, броні напалили, трохи натрофеїли там. Їх тоді можна було брати пачками. І там вони самі здавалися, їм просто ставало страшно. Після низки вдалих операцій «Зміна фронту» разом із побратимами Дмитра відрядили на Донеччину, в тодішнє пекло Бахмута. Там чоловік і зазнав поранення. Згадую, після невдалих ворожих штурмів росіяни почали серію авіаударів. Єдиним укриттям виявилися підвали тамтешніх багатоповерхівок. Саме це місце ледь не стало могилою для Дмитра. Із 10 людей вижив лише він. Приїхали подивитися, що з нашим КСП, чому воно на зв'язок не виходить, а КСП немає. Пішли, почали по підвалу. Пішов шукати, може, когось знайде.
і якби кричить, каже, є хто, ну, відповів. Під завалами чоловік провів понад 30 годин. Евакуаційна команда спрацювала швидко, вивозили військового просто під час прямих атак і бомбардувань. Потім був стабпункт і низка лікарень, але врятувати обидві ноги медикам не вдалося. Надто багато часу військовий провів під бетонними плитами. Торік після реабілітації у Тернополі чоловік повернувся додому, у Нікопольський район, який ворог безжально обстрілює кожного дня. Сидіти, склавши руки, Дмитро не зміг, тож вирішив повернутися до улюбленої справи – садівництва. Це його гектари, засаджені деревами. Це більш цей рік був повністю навчальний, саме в зборці врожаю, в організаційних діях. Багато саджанців було пропало, багато хто ними не займався, не підкармлював, не оприскував, не поливав. Але зараз повернувся і все воно почало працювати. Дмитро отримав грант і нині обробляти землю з новою технікою буде значно легше. Восени із дружиною досадять дерева, а наступного року планують розширити справу і обробляти до 5 гектарів землі. Та найголовніше мрії попереду – перемога нашої держави та народження дитини. Життя продовжується. Є сенс далі продовжувати життя, працювати, розвиватися. Ті самі дерева – це моє майбутнє і майбутнє моєї сім'ї. Христина Венгеляускайте, Денис Сінейгін, Факт ICTV. Єдині новини. Сутки по нас працювали, ми відстрілювалися, ми обратно в наступ пішли. Не могли пройти нас, починали опять обстрілювати з мінометів, з дронів, чим бачили, і опять у наступ. Так згадує свій перший бойовий вихід 34-річний Руслан з Вінниччини. То було на Донецькому напрямку. З побратимами він кілька днів тримав позицію у двоповерховій будівлі і стримував наступ окупантів. Цей перший поверх, що заходити, вже там ні вікон, ні дверей не було. Ми вже ховалися, хто де бачив. І вони залітали туди, там зробили скиди ці. І прилетів, зробив скид, і мене привалило стіною ноги до ванни. Ну, ці ноги зразу кістка вилізла, почала сильна кровотеча. То був удар FPV-дроном. Руслан каже, почав втрачати свідомість, але таки зумів накласти турнікети на обидві ноги. Побратими неподалік теж були поранені та контужені. Руслан чекав на допомогу. Увесь цей час, згадує боєць, думав лише про те, щоб не потрапити у полон. Втрачав пам'ять, ну, відключався і назад повертався. Цей весь час там він пам'ятає, ну хай, години 3-4. Я суто, можна сказати, переховувався. Клійонку, кусочок клійонки брав на голову, на себе накладав, щоб мене дрон не бачив. Евакуювали Руслана вже у Сутінках. Спершу на стабпункт і потім до прифронтової лікарні. Там бійцеві довелося ампутувати обидві ноги, а звідти його доправили до лікарні у Дніпрі. Гемоглобін був край низький. І наші лікарі-реаніматологи боролися за його життя, приливали кров і робили етапні операції, щоб сформувати кінцівки так, щоб на них було можливо поставити протези. Тут Руслан переніс 6 операцій. Йому перелили більше 5 літрів крові. Це висока ампутація, але життю бійця загрози вже немає. До війни чоловік працював на залізниці монтером колії. Зараз каже, найбільше хоче встати на протези та навідати маму. Пройде час, поставлять протези. Повернусь додому, як син до мами з квітами. Софія Богуцька, Ярослав Шейко, програма «Вікна», СТБ, єдині новини. Компактна, маневрена та потужна – це проект «Косарка» на дистанційному керуванні під назвою «Просіка». Розробники – київська компанія. До повномасштабної війни фахівці займалися аграрним сектором. Та коли з'явився виклик замінованих полів, взялися за проєктування цього робота. Орієнтувалися на те, що машина повинна витримувати протипіхотні міни. На противотанкових вона не повинна здетонувати, бо достатньо розподілена вага, і вона не натисне з тією силою, щоб здетонувала. Першочергове завдання таких косарок – розчищати заміновані території від рослин, аби полегшити роботу саперів. Машина доволі проста у керуванні. Користуватися нею зможуть і звичайні фермери. Це основний елемент. 90% ми виготовляємо власноруч. Тільки з заводських куплених запчастин це може бути редуктор, кардан. А це вже простіший варіант – звичайна фермерська косарка. Її розробники – з Чернівецької області. Кажуть, їхня перевага у ціні. У випадку
підриву. Заміна коштуватиме $1000. Зараз допрацьовують, як зробити її управління безпечним. Розробляємо концепт того, щоб трактор керувати дистанційно з пульта і встановлювати нашу косарку та скошувати заміновані ділянки. Та чи не найбільше поглядів на собі зібрав ось цей робот, що нагадує постапокаліптичну бойову машину. Це змій. Його можна застосовувати і як косарку, і як розміновувач. Робот вже пройшов перевірку на фронті, кажуть розробники. Усього їх виготовили 10. І він розміновує і протитанкові, і протипіхотні міни. А протипіхотних безкінечно, навірно, а протитанкові найгірший сценарій – одну, і йому треба вертатись, тому що його вал може погнутися, бо вилетіти. Найліпший сценарій – він може одну і далі розміновувати. Усі учасники мають показати власні розробки у дії. Кожен отримав певну ділянку з двометровими чагарниками, які треба скосити. У деяких роботів проблеми почалися зі старту. Інші ж наче впоралися. Але у суддів залишилися питання до безпечності таких методів скошування. Найяскравіший виступ вдався у змія. Високо оцінили результати машини і представники Міноборони. Найперспективніші проекти, кажуть, матимуть шанс випробувати себе у польових умовах. Ми навіть можемо провести попередні випробування в польових умовах саме з нашими групами розмінування. І реально вже тоді визначити, чи зможуть вони працювати дійсно в польових умовах, дійсно в умовах підвищення небезпеки. Натомість у Міністерстві економіки кажуть, зараз найголовніше усіляко підтримувати українського виробника у галузі протимінної безпеки. Адже масштаби забруднення країни колосальні, як і запити операторів розмінування. Головна наша мета – це вивести цей продукт на ринок. Тому що у нас є 43 оператора протимінної діяльності, які будуть працювати в полях, і які вже працюють в полях, які стикаються і будуть стикатися високою рослинністю. У них є величезний запит на такий продукт. Він має бути дешевий, він має бути ефективний, він має бути український. Найкращі проекти вже найближчим часом можуть сертифікувати та відправити на допомогу саперам. Єгор Ромахло, Олексій Євченко, Факт, ICTV. Єдині новини. Далі.